В ефірі інформаційна програма «102 Інформ». Вітаю. Проект представляє головне управління МВС України у Дніпропетровській області. У найближчі 15 хвилин, як завжди, про все найважливіше. Не перемикайтесь. У ці травневі дні головна тема телеефіру – безумовно, День перемоги. Багато років тому саме в ці дні фактично закінчилася найжорстокіша війна, що забрала мільйони людських життів, принесла сльози втрат практично в кожну радянську родину. Ми пам'ятаємо подвиг героїв Великої Вітчизняної. Напередодні Дня перемоги керівники Головного управління МВС України в Дніпропетровській області взяли участь в урочистих заходах, присвячених 68-й річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні. Біля скверу імені Миколи Щолокова пенсіонери органів внутрішніх справ, а ветерани війни поклали квіти до пам'ятного знаку. Привітав зібравшихся начальник Головного управління генерал-лейтенант міліції Віктор Бабенко. Ми їм особо вдячні, тому що ту победу, той ценой, которая досталась победа, и мы благодарны за то, что нам выпало за счет их жизни, здоровья, на сегодняшний день предоставлена возможность жить, работать, рожать и воспитывать наших детей и поднимать нашу страну на более высокий уровень развития. Значний внесок у розгром ворога і наближення довгоочікуваної перемоги внесли працівники Дніпропетровської міліції. З перших днів війни вони разом з частинами Червоної армії протистояли загарбникам, обороняли від ворога рідну землю. Частина правоохоронців була мобілізована на фронт, інші билися з ворогом у партизанських загонах, підпільних організаціях, служили у винищувальних батальйонах, боролися з диверсантами. Після важких випробувань війни, після великої перемоги, колишні воїни радянської армії прийшли на службу до органів внутрішніх справ, де пережили ще одну віху в історії держави. Тоді розпочалася кропітка робота по становленню народного господарства, боротьбі з бандитизмом і злочинністю. Проявляючи небувалу самовідданість справі і обов'язку, кожен з міліціонерів зробив значний внесок у справу зміцнення законності і правопорядку в області. На обліку в головному управлінні знаходяться 36 учасників бойових дій у Великій Вітчизняній війні, 111 інвалідів війни, 206 учасників війни. На жаль, з кожним роком на парад перемоги приходять все менше ветеранів. Час забирає їх в нас. Когось вже немає, комусь просто важко вийти з дому, але про них не забувають. К сожалению, многие ветераны уже на сегодняшний день не можуть прибыть на эти мероприятия. Поэтому мы приняли решение сегодня. Каждому выписали премию по 500 гривен материальной помощи. Эта помощь будет лично вручена каждому ветерану. Будем проведены по месту жительства. Преподнесем еще продуктовые наборы, пайки. И поедут, моя поставлена задача, все руководители посетят их по месту жительства еще раз. Посмотрите проблемы, которые есть у них. Возможно, оказать необходимо какую-то помощь в материальном плане, в ремонте и так далее, и так далее. Героїчне минуле, стійкість і мужність у роки суворих випробувань, самовіддана праця у мирні роки – це яскравий приклад того, як треба любити, берегти і захищати рідну землю. Ми вшановуємо кожного бійця радянської армії і бажаємо міцного здоров'я ветеранам. В Дніпропетровську на базі спортивного комплексу «Динамо» відбулись командні змагання з легкої атлетики серед дітей. Спортивне свято пройшло в рамках всеукраїнського фестивалю «Динамо дітям України». Захід був проведений Головним управлінням МВС України в Дніпропетровській області та фізкультурно-спортивним товариством «Динамо». 80 хлопчиків і дівчаток зі всієї області зібралися в спорткомплексі задля того, щоб з'ясувати, хто з них найсильніший і найспритніший. В межах всеукраїнського фестивалю «Динамо дітям України» ми в місті Дніпропетровську урочисто відкриваємо наші обласні дитячі змагання під егідою «Динамо дітям України». На ці змагання ми запросили дитячі команди з міст Дніпропетровська, Дніпродзержинська, Павлограда, селищ міського типу, Магдалинівка, Петриківка, а також Дніпропетровського району нашої області. В заході взяли участь три команди з міста Дніпропетровськ, команда загальноосвітньої школи номер 51 міста Дніпропетровська і дві збірні команди міста та збірні команди з Дніпродзержинська, Новомосковська, Павлограда, Дніпропетровського району, Магдалинівки та Петриківки. Взагалі на змагання зібралися 11 команд. Програма спортивного свята вмістила в себе різноманітні ігрові естафети, під час яких на майданчику панувала конкурентна, але доброзичлива атмосфера.
Окрім того, в рамках змагань пройшов конкурс дитячих малюнків. І це не випадково, бо головна мета змагань – відволікти дітей від негативних явищ, патріотичне виховання молоді. Тому й проводяться такі змагання на початку травня. Я сьогодні керівництва головного управління МВС України Донецької області. Ще раз вітаю всіх присутніх в цьому залі, в першу чергу, тих, хто буде брати участь у цих змаганнях. Цим свято, тому що спортивні змагання – це завжди свято. Це завжди вболівання і жажда перемоги. Тим паче, що ми всі змагання проводимо накануні Дня Динамо в області, 84-та річниця. Завтра буде виповнюватися дня створення спільно-спортивного товариства «Динамо» області. А також напередодні Дня Перемоги, 68-та річниця Дня Перемоги над фашистськими загарбниками. Переможцем обласних змагань стала команда спеціалізованої середньої загальноосвітньої школи номер 142 міста Дніпропетровськ. Тепер спортсмени команди переможця наприкінці травня впродовж 3 днів боротимуться в фінальних змаганнях всеукраїнського фестивалю «Динамо» дітям України, що пройде в місті Феодосія. Спорт – це дисципліна, він дисциплінує дітей, не тільки дітей, а любого спортсмена. Це здоровий образ життя. Коли людина починає займатися спортом, він привчається к режиму, дисципліні. Тому у нього з'являється ціль в житті. А це дуже важливо, а для них ціль просто необхідна. Буде ціль, вони будуть себе всього віддавати цьому, досягненню цієї цілі, і забудуть о тих речах, яких не обов'язково. Це як курево, сигарети, все інше. Тому я завжди привітаю. Тут такі мероприятия, я завжди за і завжди готов приходити на ці мероприятия з удовольствием і з радістю. Шлях до здоров'я – це спорт. А коли діти будуть займатися спортом та вести здоровий спосіб життя, то у них не буде інших мислей, щоб скоїти щось зле. Напередодні травневих свят на Дніпропетровщині пройшли навчання з гасіння великих лісових пожеж. Відпрацьовували свої дії підрозділи оперативно-рятувальних служб, правоохоронці, фахівці спеціалізованих служб цивільного захисту та військових формувань. Виявляли та гасили пожежі за допомогою вертольотів, наземної спецтехніки, а також локалізували пожежі, відокремлюючи зону небезпеки, смугами за допомогою вибухового методу. Перевірку професійності задіяних служб здійснювали керівник Дніпропетровщини, начальник цивільного захисту регіону Дмитро Колєсніков та начальник головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області, полковник служби цивільного захисту Ігор Романюк. Для своєчасного попередження виникнення лісових пожеж на Дніпропетровщині створена система запобігання та раннього виявлення можливих пожеж. Зокрема, у 2012 році облаштовано 10 гектарів рекреаційних ділянок, перекрито більше 600 позапланових доріг, що ведуть до лісових масивів, очищено 73 гектари лісових масивів, проведено оздоровлення лісів на площі в 209 гектарів. У лісових масивах Дніпропетровщини розташовані 14 спостережних пунктів. 7 з них обладнані вежами з сучасними системами відеонагляду. Патрулювання у лісових масивах здійснюють майже 300 працівників лісової охорони. Залучаються служби авіадиспетчерів, які з повітря помічають пожежі та передають відповідну інформацію в лісництво. Під час травневих свят тисячі мешканців області виїжджають на відпочинок з рідними та друзями в ліс. Цей період є пожежонебезпечним. Професіоналізм оперативних служб – це залог зберігання нашої природи, це залог зберігання наших лісів. Робота в Дніпропетровській області по зберігання лісів в пожароопасний період ми ділимо на 2 частини. Перша – це робота з гражданами, які відпочивають в лісах. І друге – це постійний оперативний контроль за обстановкою і постійне взаємодія між службами. Це служби МЧС, це Міністерство внутрішніх справ і так далі. Ми впевнені в тому, що професіоналізм наших спасателів є залогом нормального проходження пожароопасного періоду.
Навчання проходили в три етапи. Під час першого етапу рятівники відпрацьовували дії з ліквідації умовної надзвичайної ситуації, спричиненої лісовою пожежею. Етап розпочався наземною та повітряною розвідкою лісової пожежі. Після розвідки силами та засобами лісництва Новомосковський військ-лісгосп організовується гасіння підстилки та сухої трави. Одночасно розгортається робота спеціалізованих служб цивільного захисту району, а рятувальними підрозділами головного управління ДСНС області одночасно організовано гасіння верхової пожежі лісу лафетними стволами. Під час другого етапу відпрацьовувалися дії з ліквідації наслідків дорожньо-транспортної події. За легендою, водій приватного автомобіля, намагаючись виїхати з лісового масиву, потрапив в ДТП, внаслідок чого отримав тілесні ушкодження та не зміг самостійно покинути салон пошкодженого авто. Правоохоронці разом з рятувальниками визволили бідолагу і передали в руки лікарів. Третій етап передбачав виконання практичних заходів з розвідки та ліквідацію умовної пожежі вибуховим методом. Під впливом сильного вітру у лісовому масиві нібито виникла загроза поширення низової лісової пожежі на військовий полігон та у подальшому на склади з пальномастильними матеріалами. У зв'язку з цим керівництвом головного управління у взаємодії з командуванням 6-го армійського корпусу прийнято рішення на залучення інженерної та спеціальної техніки ДСНС та військових формувань для швидкої ліквідації цього загорання. Піротехніки аварійно-рятувального загону спеціального призначення з метою негайного обмеження і припинення поширення вогню облаштували мінералізовану смугу вибуховим методом, вживаючи при цьому всіх заходів безпеки, тим самим закінчивши проходження третього етапу. Учення – це завершальний етап того комплексу мероприятий, який проводився до цього. Цель – це предупреждення чрезвичайних ситуацій в екосистемах. На сьогоднішніх учениях було задіяно порядка 150 чоловік лічного составу, около 30 одиниць техніки. Основна задача таких учень – це, в першу чергу, організація взаємодії між всіми структурами області, спасателями різних відомств в випадку виникнення чрезвичайних ситуацій в екосистемах. І це вся інформація, яку ми приготували для вас сьогодні. Нагадую, якщо ви щось не встигли побачити або бажаєте передивитися якісь із сюжетів нашої сьогоднішньої програми, заходьте прямо зараз на офіційний сайт Головного управління МВС України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами. До зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.